У Тернополі презентували 6 картин, які продаватимуть під час благодійного аукціону. Захід організовують волонтери обласного осередку правого сектору. Перший лот – картина, яку боєць правого сектору Олег Дробоцький намалював у 2019-му. Це зруйнований міст у східній частині України. Над картиною художник працював 2 роки, розповідає керівник обласного штабу правий сектор Володимир Мричко. Ще одна робота, яку представили на аукціоні – розмальований короб. На ньому волонтерка Олена Вовк зобразила 3 вовків та українських бійців. Короб був намальований спеціально для аукціону, який мав відбутися за кордоном. І мав бути підписаний Дмитром Куцюбайлом, другом да Вінчі, це славним командиром 1-ї штурмової, героєм України. Але почалась війна, обстріли, і цей короб швиденько вивозили, і так він попав до нас. Останній лот – картина художника Євгена Удіна, яку митець написав у 1962 році. Відома наша Тернопільська площа, де всі люблять віддихати, відпочивати в кінці робочого дня. Це авторська робота, намальована кольоровими олівцями. Він навіть не відмовлявся, він сказав, що зразу я вам віддаю, коли ви заберете, тільки, каже, треба раму мені зробити на неї, бо вона була без рами. Ми зробили на неї раму і зразу ж забрали буквально за декілька днів від нього з майстерні. До участі в аукціоні запросили представників тернопільської влади, бізнесменів та меценатів, розповідає Володимир Мричко. За його словами, найнижча стартова ціна за лот – 3 тисячі гривень, а найвища – 15. Кошти зібрані будуть використані на закупку автомобілів і амуніції для добровольчого корпусу. Тому що є велика потреба, створюються нові батальйони, мобілізовуються нові люди, їх потрібно вдягати, тим більше автомобілі – це розхідний матеріал на передовій, це як пиріжки гарячі. Приміщення для проведення аукціону надав обласний краєзнавчий музей. Ми на нашому культурному фронті мусимо робити те, що ми вміємо, те, що ми знаємо і те, що ми можемо. А ми будемо це все робити, скільки буде потрібно для підтримки нашої української армії. Стартує аукціон 31 липня о 17-й годині. Він буде відбуватися у 2 форматах – офлайн та онлайн. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.